Ділянку Пряшівської об'їзної, яка так дошкуляла водіям особливо важкогабаритного транспорту, нарешті ремонтують. Водії добре знайомі з цією ділянкою дороги. Те, що її почали ремонтувати, поки сприймають скептично. Сюди приїжджають, каміони сюди приїжджають, за границю люди подивляться, що в нас твориться. То добре, що зробили дорогу, ні? Хоч би зробили по всій Україні таку дорогу. Не тільки говорили, що мільярди туди йдуть, сюди йдуть, а дороги не робляться. Сказати нічого. Одні вираження залишились. Ну роблять, якщо встигнуть, да, зиму зробити, тоді добре. Об'їзна перебуває на балансі служби автомобільних доріг. Наразі важка техніка працює біля заводу «Флекс». Зняли, укріпили сіткою. Тепер ще буде один шар щебню до проєктної висоти, а потім буде два шара асфальту. Один 10 см, верхній 5, в залежності від зернистості. 15 см асфальту. Укріплена сіткою, георішіткою. 20 мільйонів гривень Кабінет міністрів виділив із державного бюджету на капітальне відновлення вулиці Пряшівської. У зв'язку з ремонтними роботами рух транспорту у цьому напрямку наразі зупинений. Встановлені відповідні дорожні знаки, автівки пустили у об'їзд. Обмежувач руху великогабаритного транспорту на вулиці Підгорянській знято. Такі заходи вжили для врегулювання руху та вільного проїзду автомобілів на період проведення ремонтних робіт на вулиці Пряшівській, які дорожники обіцяли завершити до кінця наступного тижня. За сприятливих погодних умов з понеділка приступають до укладки асфальтобетонної суміші.